7 різноманітних пістолетів і магазини до них, мисливська рушниця, 3 кілограми пороху та 7,5 тисяч патронів, а ще складові вогнепальної зброї і боєприпасів. Все це – майно 55-річного мешканця Дніпра. Правоохоронці провели обшук за його місцем проживання по вулиці Гомельській. Відкрито кримінальне провадження за частиною статті 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Весь озвучений перелік направлений на експертизу. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.